Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас схема теплового насоса, так як воно має бути, народного, простого теплового насоса, бо виявилося, що в мене такого відео немає, недавно мені один з глядачів написав, там під тим відео, де я розказував, як би я зробив зараз, про це в мене відео є, але то я просто розказував так на словах, знаєте, воно краще 100 раз. Краще один раз побачить, чим 100 раз почуть. І він каже, аби попросив, аби оце все, що ти казав, да, що як би ти зробив зараз, намалювати на схемі, щоб так було зручніше, зрозуміліше. Я передивився свої відео і виявилося, що в мене такого відео дійсно немає. Тому я виправляю сьогодні оцю ситуацію, цю свою помилку. Сьогодні ми весь розберемо тепловий насос такий, як він має бути, не принциповий, бо в мене є схема принципового там теплового насоса відео. О, там, ну, такі ніхто не робить принциповий, бо то так просто для розуміння принципа роботи теплового насосу, я такі відео робив. А от так, як зробити от народний тепловий насос з мінімум деталей, всяких мінімум ускладнень, от, і щоб воно чудово працювало, то в мене такого відео немає. Сьогодні ми розберемося всі деталі, плюс з коментарями ще цікавими і корисними. Для нових глядачів, хто перший раз зайшов тільки на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення на сьогоднішній день. Я раніше топив дровами, газу в мене нема взагалі. Я думаю, що на газ не варто й надіятись, бо він подорожчає дуже сильно. От, дрова це взагалі якісь страшне дурноробство і гебор. Я не по-другому не можу назвати, бо так як люди оце, ну, я сам займався дровами і бачу, як зараз займаються люди дровами там. Тими котлами, і не у всіх усе виходить. І та й взагалі, якщо навіть все виходить з тим котлом, він не тече нічого. Це таке роботи біля них, цих дров, щепа, яка різниця, чим в принципі топить. Щепа чи дрова, там, ну, все це дуже важко, дуже проблемно. Це витрачання кучу часу, кучу грошей. І, ну, це справжнє дурноробство, ці дрова, як на мене. Поки є теплові насоси, поки є в мережі електроенергія, то це дурноробство. Звісно, коли не буде електроенергії, то будемо на дровами топити. Ну, це вже зовсім уже кінець світу, мабуть, буде. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, сонячний колектор, тобто коли є сонце, мені взагалі вмикати навіть тепловий насос не треба, від сонця я й варю їсти, всі активні навантаження, електроплитка, бойлер, нагрів води, опалення, все остальне йде в опалення, тобто сонце дуже-дуже сильно допомагає, в мене є куча відео, ви вже бачили, хто не бачив, дивіться, всі, до речі, плейлисти. От, в описі під відео відкриваєте, там будуть всі посилання на плейлисти. Є в мене ще досвід використання вітрогенератора, щоб ви не робили моїх помилок, бо які дуже дорого вартують. От, ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі 12-вольтового циркуляційного насосу з AliExpress дешевого. Там не треба ніякий інвертор, просто акумулятор, цей насосик врізаєте паралельно основному насосу, тому здоровому на 220. І якщо нема світла, там краник перекрили, той відкрили, і воно вже пішло через оцей інвертор, вже не потрібний, там тільки цей акумулятор і цей насос, більше нічого там не треба. Ще є в мене консультація, якщо щось не зрозуміло з моїх відосиків, раджу спочатку все ж таки передивитися відоси, бо краще, як то кажуть, один раз побачити, чим 100 раз почути. От, хоча у кого нема часу, там щось не зрозуміло, то дзвоніть, будь ласка, консультація працює, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Фух, і так переходимо до схеми народного, простого, найпростішого і одночасно найефективнішого теплового насосу. І так, все в нас зроблено ось по колу. Бачите, будемо йти по часовій стрілці і почнемо з компресора і закінчимо теж на компресорі, бо воно в цей фреон бігаєш по колу, зрозуміло, да? Так, з компресора в нас вийшла ось мідна трубка і відразу ми бачимо ось манометричний колектор, ми сюди врізаємо, відразу до компресора і відразу після компресора. Сюди ми врізаємо манометр синій, він видно тут манометричний колектор. Синій низького тиску, сюди високого тиску. Все це під'єднання, до речі, це в нас вже під'єднання для вакуумації, заправки. О, це вже в нас це такі сервісні, так сказати, роз'єми, через які ми можемо заправляти, там регулювати, дивитися тиск і все таке. І все це дуже чудово під'єднується через от такі от трубочки. Це в нас виходить, от тут така різьба, гаєчка з різьбою, бачите, да? А тут тоненька така, вона похожа на капілярку, мабуть, це ж якась капілярна трубочка, впаяна сюди, це таке продається вже готове. Впаяна 3/4 з розвальцовочкою, видно, да? Розвальцовочка. І вони, оцей роз'ємчик і оця гаєчка чудово підходять сюди на вихід з колектора, ось сюди на вихід накручується, потім накручується ця гайка і на балон великий 13-кілограмовий. Я думаю, на менші балони теж таке саме, я не впевнений, але думаю, що така сама гайка підходить, бо менших начебто вже ж і нема.
О, і на вакууматор теж там така сама і така сама гаєчка, так що замість тих дорогущих шлангів заправочних, вони стоять дуже багато гнучких, отаку мідну трубочку беремо вже з готовими, з припаяними цими, вона чудово гнеться, ну і проволочина. А нам більше і не треба нічого для заправки, вакуумації, помірять тиск на манометрах, це супер. Зігнули кудись там манометри, не варто вішати на цю трубу, бо сам манометричний колектор, навіть сам манометр, він досить важкенький, а тут біля компресора такі нехилі вібрації. Я вам скажу, це все буде тіліпать, трусить той манометр, і десь з часом, я думаю, виникне якась розгерметизація. Тому краще сюди впаять тройнічки, от виводимо цими трубочками, куди нам треба, і кріпимо вже цей манометричний колектор десь там на стендік, там як у мене, ось бачили, да, там у мене окремо такий стендік дерев'яний, там термометри з датчиками виносними, і висять ті самі два манометричні там крючечки зверху, повісили, і, ну, досить зручно. О, так що лучше окремо. Оце все одні оці, то вона вартує копійки, там я з дипом, чи 60, чи 80 гривень, це тут 80, здається, сантиметрів, чи метр, ні, нема тут метра. Нема тут метра. Мабуть, 80 є, вони 60, 80, метр, метр 20, метр 50, які хочете такі, вони є, продаються, я ж кажу, дешево і сердито. Все чудово працює, ніякої утечки тут немає будь, бо тут все припаяно, тут розвальцьовано, все супер. Фу, о, за цим розібралися, да, манометричні колектора, сюди під'єднуємо на вхід вакууматор, сюди балон. Висмоктуємо повітря, перекриваємо, відкриваємо балон і все заправляємо. Все дуже просто. І оцим і під'єднуємо. Я ж кажу, замість шлангів це просто супер. Придумали таке. О, йдемо далі. Далі у нас що? Після компресора, після оцього узла, тройнічка, у нас починається конденсатор. Ну, конденсатор це, тут взагалі може бути дуже багато варіантів. Можна пластинчатий поставити на конденсатор, можна. Воно тут не замерзне, нічого. Тим більше, якщо ви впевнені, що у вас чиста вода в системі опалення, ну, нова система опалення, там не ржаві, а ті старі труби, знаєте ж, що може тут забитися той пластинчатий, то ставте пластинчатий, якщо чиста вода, чиста система нова, буде чудово працювати, він менше займає місця. О, якщо у вас нема теплих полів, тоді треба теплоакумулятор, можна врізати прямо відразу цей конденсатор, намотати прямо, варити, вставити в той теплоакумулятор, можна окремо. О, бо може в когось не виходить так, щоб теплоакумулятор біля теплового насоса був. Ну, у мене через стіну просто. Внутрі стоїть в хаті теплоакумулятор, а ця вся система у віранді. О, то тоді можна сюди цей змієвік, а вже там десь там пластинчатий теплообійник далі, там то рознести. Але це плюс тоді буде отут на систему опалення ще один циркуляційний насос між цими теплообійниками, а, ну, між цим, а ще, й, ще й в системі опалення ще буде один циркуляційний. Тобто це плюс один циркуляційний насос. А так то, я ж кажу, варіантів тут багато, як зробити. Можна і так, якщо нема теплих полів, то треба теплоакумулятор. Якщо є теплі поли, не треба, можна просто труба в трубі зробити. Поліетиленова внутрі мідна теплообійник або пластинчатий, якщо у вас теплі підлоги. Якщо нема, то тоді теплоакумулятор, звісно, треба, бо він буде просто дуже часто вмикатися, а це не є добре для компресора. Він взагалі не може вмикнутися відразу, якщо він тільки що вимкнувся, ви його хочете там вмикнути, він не вмикнеться, бо тиск тут зашкалює, це йому стартонуть дуже важко. Поки аж вирівняється в системі тиск, тут буде однаковий і тут, ну, ТРВ пропускає, там може трохи клапана пропускає, тоді аж він вмикнеться. О, а оцей теплоакумулятор нам він дає можливість, що він буде працювати одне і те ж, ну, по часу за добу, там, наприклад, ті самі 10-12 годин, ну, в кого я. О, але включень буде набагато менше, і це дуже хорошо для компресора. Ці включення, воно, ви самі розумієте, ні для якого мотора, ні для якого електродовина здоров'я не додає ці часті вимкнення. Фу, так, з конденсатором розібрали. Ага, ще про трубки роздвоєння, розстроєння в цьому конденсаторі. Я робив недавно це відео, а там один глядач мені написав, що ми вияснили в тому відео, да, що найкращий теплообмін має одна трубка, бо там немає тих мертвих зон, вона найкраще омивається, хіба що там, де вона пристає до поліетиленової, там тільки в одному місці, але то такий мізерна площа, то і мертвий, можна з нею зневажати взагалі. О, і один мені глядач написав такий діловий коментар, що навіть якщо поставить дві трубки, але їх скрутить, ну, скрутить отак от трошки такою косичкою розтягнутою, не то, що там отак от її намотувати одну на одну, а так прямо, ну, так, так, ну, розумієте, так, ну, так от розтягнута така косичка, ну, то, щоб одна петля, один оборот був так от десь на 30 см, 40, навіть 50, так от, щоб воно так плавно йшло, так, так от, о, не треба його густо накручувати, то оця скрутка, вона вже не дасть прикасатися до цієї наружної поліетиленової труби, тобто, де не глянь, на любому відрізку оцієї укладеної труби, що мідної, воно не буде касатися і не буде оце мінімум
цих мертвих зон. Тільки між самими трубами мідними буде це касання, і там, де одна труба касається поліетилену. Я бачу в цьому сенс, мабуть, так воно і є. Якщо такою косичкою скрутити ці дві мідні труби, то це буде досить непогано, і це такий варіант, має право на життя. Я думаю, теж непоганий, крім однієї труби. Три труби, якщо навіть так скрутить, от три труби самі, ну самі уявіть собі в голові, що це буде три труби, отакий пучок, і що там всередині, які мертві зони будуть. Багато тобто. Ну три труби я вже як не дуже. Три труби, мабуть, лучше вже і не скручувати, їх так пропхнуть, якщо три. А взагалі то саме краще обходитись, старатися або однією, або двома, ну, скрученими отак от трошки косичкою. Можна й три, якщо тільки їх так не скручувати. Ну три це вже краще дві максимум. Далі, пройшли ми конденсатор, начебто все тут зрозуміло, все я сказав, да? Якщо ви будете так вставляти, як у мене цей конденсатор, просто накручена спіраль з мідної труби в ящику, там, чи в якомусь теплоакумуляторі, то не треба там намагатися його так красиво скрутити, на якийсь балон накручувати на трубу, щоб всі відки були в одну лінію. Це погано. Це буде гірше для теплообміну. Хай краще ви його руками там якось скрутіть. Один віток такий, другий такий, третій такий, четвертий такий, щоб воно чим кривіше, тим лучше. Це для кращого теплообміну буде набагато краще, ніж оце рівненько. Оці будуть всі відки в одну лінію, бо тепло піднімається вверх, і тут цей віток буде якби гасить другий, блокувати, мішать буде. А так один віток тут закінчується, один тут, один тут, один тут, і воно той менше, той більше, буде набагато краще. От, то і системи опалення, вхід, зрозуміло, знизу теплоакумулятор, вихід зверху. Вхід, ще якщо так зможете зробити, буде дуже чудово, щоб не прямо направити його так, ну, прямо в ємність, а так трохи під углом отак. Тобто, щоб оцей вриваючийся поток води з системи опалення, да, якраз там стоїть насос у вас знизу, там, чи зверху, прямо біля. І оцей вриваючий тепловий поток теплоакумулятор, щоб він якби закручував цю воду, і вона отак от піднімалася такими вихрями. Да? От як бачили, може, беремо отак бочку, наприклад, чи якусь ємність, кастрюлю, відро, і шланг так направляємо трохи під стінкою. Так, да? Під стінкою. І у нас вода починає отак от закуплювати, така воронка аж всередині утворюється. Це дуже хорошо для теплообміну. Якщо є змога, то отак от краще трошки, зрозуміло. Да? Не прямо так, щоб воно там вривалося і розбивалося об протилежності, а щоб воно починало утворювати такий водоворот цієї ємності. Буде ще краще. От, вийшли ми з конденсатора, з цього теплоакумулятора. Я ж кажу, може бути такий, як у мене, може бути пластинчатий, варіантів багато, може бути труба в трубі і відразу під'єднана до системи опалення. Ну, це не дуже гарно, хіба що може, якщо у вас система опалення ще стара і там літрів 500 води. Тобто, в мене теж теплоакумулятора навіть в системі 400. Ну, 500 навіть і нема, бо 100 літрів у цій системі, мабуть, не буде. О, так, це пройшли. Далі, виходить у нас трубка з конденсатора, і відразу за конденсатором у нас ресівер. Ресівер, що таке ресівер? Ресівер – це просто розширення трубки. Так, це трубочками. Це просто розширення оцієї трубки, щоб оцей весь фреон, у нас рідкий фреон, не має тут стояти. Він має пролітати, вся частина має бути пуста. Оцей весь конденсатор має бути пустий. Фреон жидкий має бути отут. Отут, в цьому, тут ось, скільки там його, хай отак от ось буде, ось. Оце у нас заповнений отак оцей ресівер. От, і оце, що він нам дає? Він нам поможе правильно заправити нашу систему. Тобто ми не боїмося перелити трохи то фреону, зайві, він просто тут осяде, а у нас конденсатор завжди буде пустенький, свободний. Тобто компресору легко качати, бо тут все пусто, тут він охолоджується, той фреон, по мірі отак от проходження цих відків він стає, превращається в рідину, зменшується в рази в об'ємі, компресору легко качати, тиск у нас тут не зашкалює, бо є що без ресівера, у нас може бути залитий конденсатор отак от, або наполовину, або навіть підверх, і куди йому тоді качати? Куди качати коби? Йому нема, куди качати, йому важко, у нас тут зашкалює тиск, падає ефективність відразу, оце в мене приблизно те, що зараз є. Я так відчуваю, що в мене трохи залитий, ну не так повністю, але трохи є залитий, бо я з нього спускав і було краще. А ресівер це все виправляє. Ресівер, не треба там той накручений якісь краніки, якісь роз'єми, дірки там понаставляють. Все треба розуміти, що найбільша, найпоширеніша проблема, поломка любої холодильної техніки, не тільки теплових насосів, а й кондиціонерів, холодильників, це банальна утечка фреону. Це банальна утечка фреону, це найпоширеніша на першому місці. І тому висновок, що у нас в нашій системі має бути якомога менше всяких з'єднань, стиків, скруток,
навіть спайок, хоча спайка саме таке надійне вважається з'єднання, але і спайок теж треба якомога менше. Тому ресівер, я за такий ресівер, просто розширення трубки, вхід впаяний, вихід паяний, все, ніяких скруток, ніяких краніків, ніяких там дополнительних там цих ще там якихось, таке дивився, ресівери такі якісь роблять. Навіть і не знайшов такий простенький бачок. Просто нам потрібен бачок, розширительний бачок. Впаяним входом, впаяний вихід. Все. Надійно, просто. Якщо у вас буде десь утечка, дуже просто все шукати. Ну, бо таке дуже часто трапляється в людей. Це більше за все, більш за все, що люди оце неправильно роблять, що десь щось не так пропаяли, і починає воно втікати, то якщо у вас таке буде, вам буде простіше просто знайти, де воно тікає. Далі, після ресівера, у нас йде фільтр-осушувач. Фільтр-осушувач беремо гарний. Якийсь там алковський, данфосовський, ну такий якісний, не будемо економити на фільтри, і бажано перерозмірений, тобто більше, чим він потрібний для вашої системи, щоб його вже хватило там на роки, бо компресор все одно буде там намелювати якесь сміття, якийсь мусор, ну трущиться деталі, оці всі желізо, воно треться, і оця вся гадость буде чорна осідати в цьому фільтрі. О, плюс, якщо десь волога, то він же ж так і називав фільтр і осушувач, там така є штуковина, що впитує в себе вологу, забирає, ну і там в принципі не должно бути. Далі, у нас смотрове скло. Смотрове скло нам потрібно теж для правильної заправки. Я б так навіть сказав, що заправляємо до тих пір, поки в смотровому склі вже не перестануть появлятися пузирі. Взагалі, от підключили, сюди балон підключили до гори краніком, щоб газовою смісю, газовою фракцією заправляти. Включили компресор, тут у нас все перекрито, ми все адвакуумали. І дивимося, тут там пузирі, фрегон надходить, бо тут у нас компресор відкачує, відсмоктує, з балона воно собі набігає. От тут дивимося, в смотровому склі вже пузирків ніяких немає, ще підождали трохи, щоб цей рідкий фреон десь аж тут був. Ну, фільтр був, ну тут фільтр багато не заповниться, бо він не пустить цей балончик, там оця, ще ж кажу, ця субстанція сама фільтруюча, що і впітуюча влагу, так що там не така, він наче й великий такий на це, але у нього там невеликий ємність його. О, вже десь тут той фреон у нас десь трохи там, чуть-чуть десь там на дні, тобто отут має бути все чисто, чистий фреон, без всяких пузирків. І припиняємо заправку, все, тобто смотрове скло нам покаже, як правильно заправить, плюс воно покаже, якщо у нас волога десь в системі є, воно теж показує, там кольори міняються, ну, то самі вже знаєте. Все це під пайку, якомога, все під пайку. Оце в нас під пайку, тут з вихідки під пайку, це під пайку, Єдине, що у нас ТРВ під гайки. ТРВ під гайки, бо тут дюза вставляється, алко, от, що ви, ну, є там ТРВ такі і не під гайки, встроєною дюзою, але, ну, хто його знає, ще не візьмете, не той, що треба, то дюзу ж простіше поміняти, купити нову дюзу, чи там ту здати, другу заказати, там дюзу вставити, другу закрутили і все. До того ж, паяний ТРВ, я сумніваюся, що ви його правильно впаяєте. Ну як правильно? Швидко і якісно не перегрієте його. Бо якщо його там довго експериментувати, за цим можна експериментувати. За цим тут нічого йому не станеться. Фільтр теж мотали тряпкою. А от ТРВ, якщо ви перегрієте при пайці, тому я все ж таки раджу під гайки брати. І ТРВ раджу брати з зовнішнім вирівнюванням. Іменно з зовнішнім вирівнюванням. І щас, зараз я поясню чого. У мене ТРВ з внутрішнім вирівнюванням, і це неправильно. Я раніше не розумів, для чого роблять зовнішні вирівнювання. Ну, якась ще одна доповнительна трубка, на що вона мені? Це ще одне з'єднання, ще два місця пайки, чи тут гайка, тут пайка, ну, буде й таке. Але неправильно я зробив, бо для таких випаровувачів з великими гідравлічними втратами, а це всі випаровувачі труба в трубі, ну, єдине, що, мабуть, оцей пластинчатий. Але пластинчатий я не раджу ставити, бо ще замерзне, і все. Тоді капут і системі, і компресору буде, вода попаде туди, воно тут розмерзнеться. Сюди можна ставити пластинчатий, сюди не раджу. О, чого ТРВ зовнішнім вирівнюванням? О, я вже пояснив, бо гідравлічні втрати ніхто не відміняв. І якщо у вас отакі оці куча оцих мотків, оцих цей, то тут будуть досить великі гідравлічні втрати. От, краще все ж таки поставити ТРВ з зовнішнім вирівнюванням. Балон ТРВ чіпляється відразу після випаровувача, відразу на горизонтальний участок ділянку труби. Горизонтальна ділянка труби і зверху примотується, ну там такий хомутик іде в комплекті, хомуто, мідний хомутик, де кращої теплопередачі. О, замотується, він так обхватується і затягується, там якісь болтики чи що. І ще його варто якоюсь теплоізоляцією замотати, щоб не мішали ці зовнішні температури, де він там у вас буде стоять, не впливали на його роботу. Зовнішню трубку зовнішньому вирівнюванню кріпимо, впаюємо через тройничок після балона.
після балона зверху труби. Тобто зверху труби, ось горизонтальна наша труба, зверху труби, не збоку, не знизу, зверху труби ми кріпимо цей балончик ТРВ. Чого зверху? Бо у нас понизу повзе в нас масло. Масло. Тут у нас летить уже зверху газообразний фреон, але понизу повзе плівка масла, і вона, щоб нам не заважала цій теплопередачі від мідної труби до балона, тому кріпиться зверху балон. І по тій же причині зверху впаюється трубка зовнішнього вирівнювання, щоб це масло, яке повзе знизу труби, щоб воно не стікало в нас, якщо ми знизу впаяємо, не стікало знову сюди в ТРВ. На що нам це потрібно? О, тобто масло в нас повзе. Тому зверху впаюємо, зверху труби впаюємо цю трубку зовнішнього рівня і зверху чіпляємо балон. Фу, ну про це я розказав про ТРВ, про випаровувач. Тут теж все просто. Я вважаю, для саморобщика саме краще це все ж таки труба в трубі. Для пластинчатого випаровувач, на випаровувач ставить пластинчатий, ну я б не радив, бо хто його знає, десь щось не так провтикаєте, щось з насосом станеться, автоматику не поставите, чи ще щось. Замерзне той пластинчатий, він дуже швидко замерзне, там десь буквально чуть-чуть в якійсь пластині воно прихватиться, воно його розірве, бо він з нержавейки зроблений, сталюки там дуже тоненькі ходи, десь одійде та пайка, вже буде просочуватися фреон туди, потім вода попаде в компресор, ну коротше, це гібле діло. Тому все ж таки для нас, для саморобщиків, таких непрофесіоналів, краще, саме надійніше труба в трубі, це просто супер. Так само тут все працює, те, про що ми говорили про сюди, одна, дві труби, роздвоєння, розстрой, все тут так само працює, мертві зони, все те саме і тут. Далі вийшло в нас цього випаровувача і пішло вже ось у нас знову під'єднання, манометр низького тиску, вихід на цей, ну він тут вихід цей, просто ми краніки, тут краніки є, два ось такі, ми їх просто після того, як заправили, адвакуумували, ми їх перекрили тугенько, перевірили, щоб отсюди утечки не було. У мене, до речі, в цьому манометричному колекторі, в високому іменно тиску, я як не закручував цей кранік, а він все ж таки травив звідси. Тому я взяв оцю одну трубочку, у мене що була, от, я її взяв, отут перерізав, запаяв оцю, розклепав і запаяв, і прикрутив оце ось сюди. Так, і воно в мене так от зараз і висить. А, так загерметизував. Ну, як треба буде, то я, звісно, відкручу це, поміняю, але прийдеться вже нову трубочку купляти. О, чогось у мене цей манометричний трохи травив, спускав. О, ну і все, після вже цього всього воно заходить в докипач компресора, опять в компресор, тут газ стискається і пішло по новому кругу. Все працювати. От, ну по температурах, я не знаю, що сказати, вони тут у всіх різні будуть, бо це залежить від температури конденсації, температури випаровування, води, яка йде зі скважини, тому тут про це. Про тиски, ну тут має бути приблизно 13, 14, 15, 18 бар, тут приблизно 4-5 бар, от, при такій схемі, як у мене, ось, да, я теж скажу при... Так, може у когось буде 3, там, ну, дивлячись, який випаровувач, який розмір, яка прокачка, об'єм прокачки води, все це воно впливає. От, ну от і все, начебто все сказав, що хотів. Оце така схема, простий тепловий народний насос, от так от його робіть. От, і все буде чудово працювати, воно просто не може працювати, не може не працювати. От, все получиться, кому що не зрозуміло, дзвоніть на консультацію, питайте. От, дивіться відео, там, в принципі, всі відповіді на все, що там можна, я вже зробив відео, але, ну, може, щось і не сказав, то дзвоніть, питайте, пишіть, всім відповідаю. Фу, все, може якісь є питання, якісь ви хочете ще побачити відео про тепловий насос і таких, що в мене нема, то пишіть, я все розглядаю, оцінюю, там, якщо в мене таких відео нема, то я таке зроблю. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.